Як повідомили бійці 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, якщо російські дрони прориваються, то залишається старий надійний засіб збиття літаючої цілі. Нас кинули. Відомо, що від FPV-дрона практично неможливо втекти, тому краще зустріти ворога зброєю. Для цього дуже ефективною є напівавтоматична гвинтівка «Хасан Ескорт», яка здатна ефективно знищити ціль на відстані в 120 метрів. Вона має скорострільність 10 пострілів за хвилину. І це дуже хороший шанс в порівнянні з бігом по посадці. Насправді дуже потужно будуються останнім часом оборонні споруди і лінії укріплення, і Міноборони. Навіть дозволяє іноді мені в телеграмі публікувати фото цих споруд, без локації, звісно. Саме бліндажі, укріплення, траншеї. Тому що насправді копати під вогнем дуже і дуже важко. І ти багато не нариєш там. А ось завчасно зробити там лінію оборони за допомогою техніки, за допомогою екскаваторів, завести грузовиком бетонні пліти, ну це значно простіше, значно швидше. І так і треба робити. Це робиться, це дуже важливо. Тому що, ну, зараз тут, ну, ми як кроти часто живемо, пересуваючись або під землею, або десь ще, по траншеях, по окопах, бо ти виходиш на відкриту ділянку, дронів настільки багато, ворожих наших теж, але ти ховаєшся від усіх, бо ти ж так відразу не зрозумієш, чий то дрон летить. І дронів так багато, що пересуватися по відкритій місцевості взагалі неможливо. Не хочу, звісно, спрощувати і таланти, і професіоналізм військових, але що кажуть найголовніше? Базові знання та і вміння – це стріляти, копати. Копати, стріляти. Тому що це безпека, і, звісно, наші військові не мають робити це вручну, це мають бути укріплені, добре продумані і створені системи. І це прекрасно, пане Крило, коли ви кажете, що чи констатуєте, що все це зводиться надзвичайно потужними темпами. Ще я вас хотіла би запитати… Розумієте, що це можна робити тільки на другій лінії, на нулі ніхто тобі вже нічого не викопає, бо там обстріли постійні. Так, вже не та система безпеки, умовно кажучи. Пане Кирило, хочу вас запитати про справедливість. Її під час війни або на фронті дуже важко шукати, але я завжди кажу, що найменше, що може зробити держава для наших військових, для вас, це закрити, ну, принаймні, якісь такі побутові потреби. Ну, і, зокрема, українське військо, український військовий, він має мати гарну зарплату, тому що відбувається, поки чоловіки, жінки служать, в тилу лишаються їхні родини, лишаються діти, які мають отримувати освіту, які мають, не знаю, розвиватися, мати своє дитинство, ще є якісь витрати. Врешті-решт, гроші теж важливі. Було прийнято минулого тижня рішення, Кабінет міністрів ухвалив рішення про додаткову виплату одноразової винагороди в розмірі 70 тисяч гривень для військових на передовій за кожні сумарно обчислені 30 днів виконання бойових завдань. Та це, зокрема, каже і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ці гроші можуть надійти до 170 до військовослужбовців та поліцейських, які будуть отримувати 170 тисяч гривень. Чи це принаймні мінімально схоже на певну справедливість і подяку від держави? Чи це важливо для військових, що незважаючи ні на що, ми знаємо, що ви робите, і ви маєте отримувати, ну, більш-менш хорошу зарплату? Це, звісно, добре. Я вам скажу, і сотка, коли приходить, це добре. Буде більше, це буде рідко, краще. Правда? Ну чому рідко? У нас постійно тут в зоні бойових дій сотка завжди є. Ну тому що, ну це ж часів яр, розумієте самі. Навіть главком Сирський каже, що це зараз найважче місце, тут найскладніша ситуація. Але про що перше, що казали, ну давайте подивимось, давайте за місяць подивимось, тільки нарахують. Бо то, що прийняли, то десь у Києві прийняли. Як буде на карті, я вам звітую з радістю. Але хлопці зреагували на цю новину. Вчора з побратимами спілкувалися. І хлопці насправді не аплодують. Кажуть, а де вони візьмуть гроші? Mm-hmm. Хлопці, що ви, ну, взагалі це питання задаєте? Ну, це не ваше питання. Ваша справа воювати. Де вони візьмуть гроші, то вони будуть шукати. Хлопці кажуть, ну, нехай, може, менше хтось ворує. Це найпростіший рецепт.
Так, знаєте, просто коли я сказала, що ну це ж зі слів військових, що ця сотка там же теж обраховують по-різному. Це прекрасно, якщо вона вам приходить і з вами знову ж таки розраховується по справедливості, але часто військові розповідають, що це дуже умовна заява, і багато хто в тилу думає, що всі отримують по 100 тисяч, але насправді набагато менше. На жаль, я вже мовчу про те, що, як правило, більшість цих грошей ви лишаєте на фронті, тому що це те, що ви витрачаєте на спільні збіри, на свою амуніцію і не тільки. Але повертаючись до часового яру, пане Кирило, та безперечно, всі зараз заявляють, що це така точка неспокою номер один. По-перше, не надто перевірені джерела стверджують про те, що росіянам вдається довкола часового яру просуватися, і мають вони такі локальні, не масштабні, але все ж таки успіхи, та що навіть Deep State зараз це вказує. З іншого боку, з'явилася інформація, і про це сказав головнокомандувач Збройними силами України генерал Сирський, що російське воєнне командування поставило завдання взяти Часів Яр до 1 травня. Прокоментуйте, будь ласка, чи бачите ви сили і засоби, які справді могли б просунутись за 3-3,5 тижні? Ну, я, по-перше, довіряю насамперед нашим офіційним джерелам, бо вже стільки разів було і тут, і на інших ділянках фронту, де ми працювали, і на Куп'янську, і на Херсонщині, що там нас захопили, нас оточили. Та ні, такого нема. А вже по телеграм-каналах понеслася волна, хвиля така, що це. Тобто наші, звісно, працюють не так швидко, як мені хотілося б. Я ж колишній журналіст, медійник, мені хочеться, щоб ось щось трапилось і зразу це у новинах. Так не відбувається, на жаль, це погодження йде трохи часу, але це надійна інформація. Що стосується того, що вони хочуть до 9 травня взяти Часів Яр, схоже на те, тому що лізуть вони постійно, вдень, вночі, змінюючи тактику, закидують усім і каби, і снаряди, ракети, дрони просто роями. Але наші теж відповідають і снарядами, і касети є, і наші дрончики просто, хлопці з 41-ї бригади таке роблять дронами, що просто ворогу теж достається, і арта працює. Щодо їх просування, так, ситуація така, вони просуваються, виходять на окраїни, на райони Часов Яру, але ми їх тут знищуємо. Вони приходять сюди і не відходять. Бо мені здається, вже дві доби, як якісь росіянські воєнкори писали, що вони вже у часіку. Mm-hmm. Ну так, вони прийшли в часік, а звідти відразу на концерт до Кобзона і побігли. Прориваються окремі групи, ми їх знищуємо. Та, і це дивовижно, пане Кирило, тому що в них кожен раз, що Бахмут, що Авдіївка, що тепер Часів Яр, це все взяття Берліну. Отак, як я кажу, не применшуючи ваш подвиг і героїзм, що обмільчали їхні цілі і завдання від Києва за 3 дні до «Ой, було б непогано взяти хоча б Часів Яр». Вам і сил, вам безпеки, і дякуємо за те, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок. Кирило Сазонов, політолог, військовослужбовець, був гостем нашого ефіру.